Значні опади на території Закарпаття 25 січня призвели до підтоплень. В Ужгороді були підтоплені дворогосподарства, на деяких подвір'ях та вулицях досі стоїть вода. До прикладу, на вулиці Осипенка в одному з мікрорайонів міста. У нас трошечки підтопило дорогу там з того боку і трошечки підтопило двір. Коли дуже сильні йдуть дощі або коли багато снігу і він тане, то завжди у нас така ситуація. Ну, трохи було води, тут так у двір не затекло. Раніше було, так. Да. Потім ми підняли тут трошки доріжку і вже не топить. Раніше було, пару разів затоплювало. Так є, лише вони неправильно розташовані. Вон там вона внизу, а у нас двір найнижчий на вулиці, тому сюди затікає. Підтоплені дворогосподарства також у мікрорайонах Дравці, Горяни та Доманинці. Рятувальникам довелося відкачувати воду із 33 підтоплених дворогосподарств протягом доби, з яких 7 – це підвальні приміщення будинків. Це саме Ужгородський район, а також місто Ужгород. Два підтоплена у нас зафіксовано у селі Глибокі, а також Оноківці, і ряд вулиць саме в обласному центрі. Щодо причин, то вони у нас стабільні. Це здебільшого захаращеність водовідвідної мережі. Ну, звісно ж, причинили те, що вода не могла сходити, це рясні опади, які випали впродовж вчорашньої доби. Подекуди доводилось рятувальникам розчищати ті самі каналізаційні стоки, займатися тою роботою, яка нам не властива, тобто розчищати те, чим мали займатися самі громадяни. Ось так виглядала після дощу вулиця Грушевського в Ужгороді. Тут вся дорога пішла під воду. Також підтоплені вулиці у таких мікрорайонах міста, як Радванка, Новому районі та біля так званого у народі П'яного базару. Міські каналізаційно-насосні станції на себе прийняли значний удар, тому що проєктна потужність їхня становила 50 тисяч метрів кубічних на добу. Тим самим 25 січня прийнято на очисні споруди 92,5 тисячі метрів кубічних. Спостерігали підпори на каналізаційних колекторах, оскільки в місті загальносплавна система водовідведення, тобто і нечистоти, які сходять з будинків, каналізаційні колектори просто не справлялися з даною кількістю стоків. Наслідки підтоплення вулиць частково ліквідовані, запевнили в департаменті міського господарства. Тривають роботи з очищення колекторів для збільшення їх пропускної здатності. Крім підтоплення дворогосподарств, негода наробила біди на Перечинщині та Хущині. Відбулось падіння дерева на Перечинщині внаслідок перезволоженості. Воно впало на автошлях, що перегородило рух автотранспорту, тож рятувальники виїхали, розкрижували деревину, усунули з місця падіння, і рух було відновлено за короткий проміжок часу. Окрім того, через спрацювання автоматики, а також через налипання мокрого снігу відбулось знеструмлення у двох населених пунктах Хуського району, але там було знеструмлено їх частково. Електрики дуже швидко спрацювали і вже надвечір світло повернулось до осель громадян. Рятувальники вкотре звертаються до краян, аби у період зимового і весняного водопілля забезпечили розчистку стічних канав. А очільники громад також звернули увагу своїх жителів про необхідність вчасного проведення таких заходів. Це дасть можливість уникнути підтоплень у подальшому. Відведення в даних мікрорайонах здійснюється каналами відкритого типу. Відповідно до правил благоустрою міста Ужгорода, які затверджені рішенням сесії 6-го року, утримання та належна експлуатація цих каналів покладається на власників будинку володінь. Очищення каналів від порослевих дерев, від травостою – також це все повинні здійснювати власники. Велике прохання до наших мешканців – це привести до належного санітарного стану всі канави, очистити, тим самим ми попередимо підтоплення територій в подальшому. Що стосується вулиць та доріг загального користування, то прочищення каналізаційних та ливневих стоків – прерогатива комунальних підприємств, які обслуговують системи водовідведення та дорожньої служби.